Всім привіт! Сьогодні готую салат з огірками та помідорами на зиму. Для салату мені будуть потрібні 500 грамів огірків, 500 грамів помідорів, 150 грамів солодкого перцю, можна різних кольорів, 150 грамів цибулі, 4 зубчики часнику, якщо здорові, то можна 2, петрушка, лист хрону, лист смородини, духмяний перець 4 штуки, 9% оцту 2 столових ложки, 2 столових ложки олії, літр води, столова ложка солі, 3 столові ложки цукру. Помідори та огірки я порізала кружальцями, соломкою нарізала перець та цибулю. Стерилізовані банки і кришки стерилізуємо перед приготуванням. Я ложу по 2 гілочки петрушки, по листу смородини, по 2 горошини перцю та часник. Хрін поки залишаю. І накладаю шарами. Зверху ложу хрін. У мене один великий лист хрону, тому я його поділила на 2 банки. Якщо у вас листочки маленькі, то можна ложити по одному листочку. Тепер закип'ячую воду. Кип'ячою водою заливаю банки. Банки накриваю стерилізованими кришками і залишаю на 15 хвилин. 15 хвилин минули. Тепер в каструлю відправляю сіль, цукор та зливаю воду, в якій наші огірки настоювалися. З тої кількості овочів, які я указала вам в рецепті, виходить 2 літрові банки або 4 півлітрові. Води я там вказала приблизно, ви вже будете дивитися, скільки у вас пішло на те, як ми заливали овочі, тому що в ній ми вже і робимо маринад. Тепер ставлю закип'ячую цю воду. Доки готується маринад, в кожну банку я додаю по 1 столовій ложці оцту та 1 столовій ложці рафінованої олії. Якщо ви будете готувати в півлітрових баночках, то там потрібно по 1 чайній ложці додавати оцту та олії. Після того, як закипить маринад, я розділю його по банках та закручую банки. Ось такий салат у мене вийшов. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!